кожної області є свої переможці і призери. З Хмельницької області 5 спортсменів зайняли перші місця в своїх вагових категоріях, 6 спортсменів вибороли срібні нагороди. В командному заліку третє місце здобула команда Одеської області, друге місце – команда Чернівецької області, і володарями кубку стала команда Хмельницької області. Ми задоволені результатами, тому що ми покладені перед нами завдання, скажімо так, виконали. Тобто ті спортсмени, на які повинні були показати себе з кращої сторони, проявили. Відкрилися нові молоді спортсмени, які вперше приймали участь, наприклад, в складі хмельницької команди. Зарекомендували себе досить непогано. Чернівецька область також розраховувала на перше місце, тобто в нас була запекла боротьба якраз за перше-друге місце, дві команди боролися, це була Хмельницька і Чернівецька область. Ми вже кілька років поспіль, можна сказати так, боремося якраз за призові місця з якраз командою Чернівецької області. Вони не задоволені тим, що вони посіли друге місце, а ми задоволені тим, що ми посіли перше, звісно.